Конкурс на найкращий навчально-виховний заклад проводять щороку. Проте щораз змінюють номінації. У 2012-му їх 4. Серед загальноосвітніх навчальних закладів обиратимуть кращих у номінації «Школа здорового способу життя». Тут критерії відповідні. Кадрове забезпечення, документальне забезпечення, саме сприяння здоровому способу життя, навчанню дітей основам здорового способу життя, розвиток їхніх, скажімо, здібностей і навичок щодо застосування цих знань. Матеріально-технічна база навчального закладу. Адже школа, яка не має спортивного залу, не може організувати заняття фізкультурою, нехай навіть на рівні просто розвитку і підтримки того здоров'я, яке є у дітей, навряд чи зможе похвалитися тим, що вона справді сприяє здоровому способу життя своїх школярів. Цього року вперше ввели номінацію «Кращий інтернатний навчальний заклад». На Тернопільщині є 15 шкіл-інтернатів. Є спеціалізовані школи, є спеціальні, де навчаються діти з відхиленнями у здоров'ї. У конкурсі враховуватимуть організацію та умови життя дітей у цих школах, навчально-виховний процес, матеріально-технічну базу. Ніколи ще не конкурували між собою на Тернопільщині позашкільні навчальні заклади. Цього року вони змагатимуться в окремій номінації. Що стосується саме позашкільних навчальних закладів, то тут буде оцінюватися перш за все те, наскільки такий позашкільний заклад може надати послуги дитині з будь-якими талантами і будь-якими схильностями, наскільки він може дитину заінтересувати, наскільки його вихованці є вірними цьому закладу, адже позашкільна освіта не є обов'язковою, і одним з основних критеріїв є все-таки популярність і серед дітей, і серед батьків. Четверта номінація – кращий професійно-технічний навчальний заклад. Усіх учасників конкурсу, каже Оксана Піхурко, нагородять грамотами, а кращі у кожній із номінацій отримують призи. Результати конкурсу оголосять на День вчителя.